Боротьба за Сенцова триває. У Кремлі не кажуть, в якому стані Олег. Український омбудсмен просить російську колегу, аби та звернулася до Путіна з проханням звільнити режисера. Просити про помилування Олега Сенцова готовий генеральний секретар Ради Європи. А українці у соціальних мережах запустили флешмоб. Люди пишуть листи в ПАРЄ, аби там наступного тижня почали сесію з питання звільнення українських бранців Кремля. Докладніше в матеріалі наших журналістів. Український омбудсмен Людмила Денісова написала листа своїй російській колезі Тетяні Москальковій з проханням сприяти звільненню Олега Сенцова. Денісова просить Москалькову, щоб вона від себе звернулася до президента Росії Владимира Путіна, аби той з гуманітарних причин звільнив Сенцова від відбування покарання. Крім того, вона висловила занепокоєння тим, що російська сторона постійно шукає відмовки, аби не допустити побачення з Сенцовим. Столь длительное препятствование посещению Олега Сенцова мною, как уполномоченным Верховной Рады Украины по правам человека и сотрудниками консульских учреждений Украины вызывает обоснованные опасения относительно состояния здоровья данного гражданина Украины. При этом украинской стороне не предоставлены документальные доказательства удовлетворительного самочувствия Олега Сенцова. Звільнити Олега Сенцова з гуманітарних міркувань закликав Кремль і Генсек Ради Європи. Він нині з офіційним візитом у Москві. Там зустрічався з очільником тамтешнього МЗС Сергієм Лавровим, мав зустріч із російською омбудсменкою Москальковою. Турбьорн Ягланд заявив, що готовий сам подати прохання Путіну про помилування Сенцова. А от чи живий незаконно ув'язнений в Росії український режисер у Кремлі не знають. Так журналістам відповів речник Владимира Путіна Дмитрій Пєсков. Те, що омбудсмена Людмилу Денісову досі не пустили до режисера, Пєсков пояснив, що це непростий процес. Знайшов відмовку і на питання, чому неможливий відеозв'язок. Я не получал какую-то информацию о том, что у него какие-то проблемы со здоровьем, поэтому я вообще не могу располагать вот этой информацией и не могу ничего сказать на этот счет. Що з Сенцовим і в якому він стані, може стати відомо вже завтра. До нього їде адвокат Дмитро Діндзе. Сьогодні він зустрівся з українським омбудсменом Людмилою Денісовою та передала листа від президента Петра Порошенка. Мы обсуждали с ним, насколько он владеет ситуацией о состоянии здоровья Олега Сенцова. Он мне рассказал о том, что он 2 недели назад у него был. То Олег очень твердо стоит на своем намерении все-таки добиться путем того, что он в голодовке, освобождения всех наших политических заключенных к тому 2-недельному визиту. Он еще похудел на 10. В целом уже 18 килограмм на те прошлые 2 недели, которые прошли. Как только Дмитрий, адвокат, посетит Олега, он мне сразу перезвонит. Я буду иметь эту информацию, готова буду с ней поделиться. Росія розглядає українських політв'язнів як товар і буде намагатися вчиняти перепони у їх звільненні, вважає міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Так він прокоментував ситуацію, коли український омбудсмен вже другий тиждень не може відвідати українських бранців Кремля. Росія буде намагатися чинити перепони Людмили. Це зрозуміло, оскільки Росія розглядає і політичних в'язнів, і заручників, якщо хочете, як певний товар, яким можна торгувати. І ми маємо використовувати все, в тому числі і чемпіонат світу з футболу, в тому числі будь-які можливості тиснути на Росію для того, щоб їх звільнити. Тим часом українці у Фейсбук долучаються до нового флешмобу на підтримку Олега Сенцова та інших бранців Кремля. Організатори назвали акцію «Матчем за українських політв'язнів». Мета – зібрати рекордну кількість звернень до Парламентської асамблеї Ради Європи, щоб та, попри потужне російське лобі, провела термінові дебати щодо звільнення Олега Сенцова та усіх 70 заручників Кремля. Сесія ПАРЄ стартує у понеділок, 25 червня. Посилання на адреси та форми для написання відкритих листів містяться на сторінці глобальної акції #SaveOlegSenцов. Диляра Алієва, Заман, АТР.